А до нас зараз приєднається подруга, ДШВ, акторка Катерина Тишкевич. Пані Катерино, добрий вечір. Добрий вечір, Яна. Розкажіть, чому ви вирішили теж стати частиною спільноти друзів ДШВ? Насправді, ви вже все сказали за мене в тому плані, що системна підтримка є важливою. В даному випадку я просто вважаю, що я маю свою аудиторію, я маю зв'язки перевірити, чи все прозоро. Тобто в мене є люди, які мені довіряють, і якщо вони бачать, що я підтримую, значить туди можна йти сміливо донатити. То я вважаю, що я тут лише просто як інструмент доповісти людям, бо системна підтримка важлива, і ви це щойно озвучили, я вважаю так само. Так, коли наші захисники, захисниці знають, що в кінці місяця у них акумулюється певна сума, на яку вони можуть розраховувати, це краще в плані прогнозування, ніж разовий донат, який теж можливий в цьому проєкті, тому якщо у когось немає можливості, людина не може зараз приєднатися на системній основі до підтримки, то разовий донат теж вітається, теж точно не буде зайвим. Пані Катерино, ви на початку Великої війни активно волонтерили. Як у вас зараз з цим? Чи продовжуєте ви цю роботу? Ви знаєте, я з родини лікарів, тому допомагати іншим, ну, в мене, мабуть, генетично в крові. І, звісно, що тоді я спрямувала чомусь на початку війни свою допомогу теж лікарням багато в чому. А потім до мене почали звертатися мої підписниці, і все ж таки моя аудиторія більш жіноча, бо це глядачі серіалів, глядачки серіалів в більшості. І в них маленькі дітки, і вони писали, що немає памперсу, сумішей, і надішліть хоч щось, знайдіть, допоможіть. І якось так вийшло, що далі все це переросло в допомогу саме діткам. І ви зараз продовжуєте цим займатися? Зараз не зовсім. Я продовжую допомогу дітям, але в трошки в іншому форматі. В мене є ютуб-канал «Уявляндія», і я пишу казки і озвучую їх. І також ми з волонтерами-аніматорами, ілюстраторами робимо казки-мультики для дітей. Це що стосується дітей. А допомагаю я зараз трошки в іншому. Угу. Ну, слухайте, понад 2,5 роки Великої війни – це випробування, яке кожен і кожна з нас, хто залишає тут в Україні проходить, люди, хто за кордоном, вони теж проходять його в іншому форматі, наші українці і українки. Які зміни ви в собі помітили за цей час? Чи були речі, які ви переосмислили? Ну, безумовно, їх було безліч. Проте я ще, можливо, Яно, ви не знаєте, але я досі теж лікуюсь. Так. І для мене повномасштабна війна також дуже сильно погіршила мій стан і мою основну хворобу, тому я все ще продовжую лікування. І речі, які я переосмислила, мені здається, що буквально все. Просто для когось це стало точкою зросту, і хтось сприйняв цей виклик як те, що ми можемо це подолати, якщо будемо разом, ми будемо об'єднані, безумовно. А хтось пішов в самознищення, і ну, ми всі різні, і я саме зараз допомагаю людям з ментальним здоров'ям, а також з хронічними головними болями. Я створила чат-бот, там вже більше 4000 людей, яких турбує хронічний головний біль. І ми там, в нас є психолог, в нас є лікар-терапевт на зміні, я мотивую їх. Тобто я пройшла свій великий шлях, і, мабуть, саме повномасштабна війна в якийсь момент змотивувала мене йти в масштаб і розуміти, що я вже можу для когось бути в цьому провідником. Нехай я все ще не впоралась на 100%. А як ви мотивуєте себе? Тому що ці постійні головні болі, це, знаєте, коли просто голова болить, воно не хочеться нічого робити, тяжко себе здерти з ліжка. Коли це постійно, і при цьому ви продовжуєте працювати, ви продовжуєте займатися волонтерством в тому чи іншому вигляді, що вас мотивує? Ви знаєте, я працюю з психотерапевтами вже, мабуть, років 6, але зараз з початком повномасштабної це в постійному форматі. І насправді звернутися до психолога, до психотерапевта, до психіатра, в кожного свій випадок. Мені дуже шкода, що в нашій країні ставлення до цього таке, що це щось зазорне, що з тобою щось не так. Це треба змінювати. Ми всі знаходимося в хронічному стресі. І я вдоб до цього ще в хронічному болі, тому без психотерапевта
такої терапії я би не впоралась. А так, будування внутрішніх опор, бо, як ми бачимо, всі зовнішні опори постійно. Але коли ти будуєш власну опору на себе, зсередини себе, то ти можеш віддавати іншим, допомагати іншим і світити. Тобто я не працюю в тому форматі, а мені здавалося, що якщо не знімальний байданчик, то все, я більше нічого не можу і не вмію, або там не театр, так? А зараз просто я перейшла в формат Інстаграму, в формат ведення Телеграму, і на це, коли то я почуваю, що мені більш-менш, я можу це робити. Тобто я знайшла себе зовсім в іншому. Мені здається, що я зараз піду вчитися на психолога. Тобто трансформація іноді можуть бути жорсткими, але ведуть нас до чогось світлого. Дякую вам, пані Катерино, за те, що приєдналися, і за те, що знайшли сили та мотивацію стати подругою десантно-штурмових військ. Це була Катерина Тишкевич, акторка і, як я вже вам сказала, подруга. ДШВ, ставайте друзями ДШВ і ви. У нас на екрані QR-код, у нас адреса сайту, перейшовши на який, можна обрати бригаду, яку ви хочете підтримувати. Або задонатити на загальні потреби ДШВ. В цьому ефірі, нагадаю, у нас QR-код приведе вас до підтримки 77-ї окремої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ, яка нас на Харківщині боронить. І зараз військовослужбовець цієї бригади Віктор Петрович до нас приєднається. Пане Вікторе, я вас вітаю. Доброго вечора. Бригада боронить країну у напрямку Борової, в районі Борової, Харківська область. Розкажіть, будь ласка, як там зараз виглядає ситуація? Зараз ситуація доволі складна, а ворог продовжує штурми, продовжує використовувати м'ясні штурми. За вересень було знищено більше 400 окупантів, це саме в смузі відповідальності нашої бригади, але вони продовжують свій наступ, продовжують тиснути на наші позиції. В них були просування там в районі Піщаного, і вони підійшли фактично до Кругляхівки. І зараз беззупинно намагаються м'ясними штурмами просунутися ближче до річки Оскіл, перерізати остаточне сполучення між Куп'янськом і Боровою. Зараз наскільки умовно стабільним є сполучення між Куп'янськом та Боровою? Ну, насправді складно сказати, наскільки воно стабільне, тому що це вже під вогневим контролем є траса фактично, яка сполучає ці два населених пункти. І дуже складно сказати, наскільки стабільною наразі взагалі є ситуація, тому що вона дуже складна. Дуже складна, намагаємося не дати просуватися ворогу, намагаємося стримувати його по максимуму, наносити максимальне ураження для того, щоб ворог був знесилений. І тим не менше, у нього просто дуже багато особового складу і перевага в живій силі. Ну, якщо подивитися на мапу Deep State, то видно, як по флангах намагаються росіяни підійти до Куп'янська, підійти там спочатку до Осколу, це над Боровою. Але якщо простою мовою, до чого там усе йде зараз? Не знаю. До чого йде, якщо чесно, ніхто не знає, ніхто не скаже, тому що якихось давати там точних прогнозів я не можу, але наразі робимо все можливе для того, аби вони не мали успіху і не відтіснили нас до Осколу. Чи помічаєте ви якісь нові підходи в діях росіян? Тобто вони зараз, наскільки я розумію, на вашій ділянці фронту і не тільки там, роблять ставку на малі піхотні групи. Це вже доволі давно у них такий спосіб дії. Чи є ще щось, на що вам доводиться реагувати і вигадувати, як реагувати? Ну, скажімо так, я не думаю, що вони прям роблять ставку саме на ці малі піхотні групи. Швидше за все, просто ніщо інше особливо в них не виходить, тому що коли вони починають застосовувати техніку, буквально недавно, близько тижня тому, була масова атака з використанням 50 одиниць техніки, частина пішла в смугу відповідальності нашої бригади, частина
до наших суміжників, і власне ми відбили ті 13 одиниць техніки, які йшли на нашу смугу відповідальності, допомагали також нашим суміжникам відбивати, але в загальному 50 одиниць техніки було відбито, і більший відсоток її було знищено. Тобто кожного разу, коли вони задіюють техніку, її знищують. І через великі втрати в техніці вони просто не встигають її поповнювати. Тобто вони би, мабуть, і раді щодня штурмувати, там, залучаючи 50 там, чи 100 одиниць техніки, і щодня їхати і їхати. Але в них просто немає такої кількості техніки. Ну, а піхоти є, і, в принципі, їм її не шкода. Тому наразі вони використовують піхоту переважно. А що ви про цю піхоту можете нам розповісти? Наскільки вони підготовлені? Що відомо про те, звідки ці люди? Можливо, брали когось в полон і від них отримували інформацію про ситуацію всередині колективу, скажімо так? Стабільно беремо в полон. В вересні 12 військовополонених було в нас. Вони розповідають, що в принципі в них немає такої опції, як відмовитися там від штурму чи написати якийсь рапорт там, що я не хочу більше брати участь в бойових діях, там садіть мене чи ще щось робіть. Ні, в них таких опцій немає. Єдина в них опція або йти в штурм, або йти в штурм під там загрозою розстрілу з боку своїх. Тому тих, хто там намагається там відмовитися від якихось завдань, то їх навпаки посилають в такі найбільш небезпечні, в м'ясні роти, і якраз кидають на наші позиції, щоб просто від них позбутися. Пане Вікторе, які потреби 77-ма бригада зараз має? Чим ми можемо вас підтримати? Загалом потреб багато, зокрема, це ударні FPV-дрони, дуже вони потрібні і дуже усіх закликаю донатити, тому що FPV-дрони ефективні і, зокрема, коли невеликі групи, вони максимально дієві, тому що влучити там по трьох піхотинцях з артилерії надскладно. А FPV-дрон, він більш точний, більш маневрений, може там слідувати за цією групою, може залетіти в нору, якщо вони там ховаються. Тобто це дуже ефективна зброя, і вона насправді рятує життя нашим бійцям. Допомогти рятувати бійця життя нашим бійцям може кожен, хто долучається до проєкту «Друзі ДШВ» своїм донатом, своєю підтримкою, аби були гроші закуповувати усе те, про що пан Віктор нам говорив. Пане Вікторе, дякую вам величезно, що приєднуєтеся до наших ефірів. Це був Віктор Петрович, військовослужбовець 77-ї окремої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ.